на всі 100. 100% енергії ранку. Так, друзі, з любов'ю до вас і з продовженням ранкової програми «На всі 100» на студійному годиннику 7.45 ми продовжуємо ми наживо. Наш номер 7692-40, от нашого міста 0512. Для вас працює, як завжди, Денис Бобков. Та Світлана Вовк. Друзі, як завжди, як ми вже і зазначили, працюємо наживо, тому що записи ранкових ефірів – це для слабаків. Також не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці UA Миколаїв, заходьте туди і вже буквально десь за годину після нашого ефіру ви зможете не тільки нас почути, а ще й побачити. Отже, до теми нашої розмови. 19 лютого на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбудеться захід під назвою «День кар'єри». Організатори обіцяють ток-шоу майже на 2 години, ярмарок вакансій та різного роду тренінг. І детальніше про захід, а також для кого він буде цікавий, розповість його співорганізаторка Юлія Аврампа. Доброго ранку. Вітаємо. Доброго ранку. Юлія, перед початком ефіру ти зазначила, що трошки важко так дістатися до нас у таку годину, або важко прокинутися, так? Дуже важко, насправді. Так, все ж таки хотілося поспілкуватися про захід «День кар'єри», але спочатку цікаво запитати в тебе, коли ти вирішила, яка в тебе буде кар'єра, саме ось твоя професія? Насправді, за професією я пішла на обліки аудит, тобто я бухгалтер, але працюю в Центрі соціальної психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню. Ну, саме займаюся сприянням працевлаштування. Я пішла працювати туди, мабуть, ще з 4-го курсу, і ось зараз вже другий, майже третій рік пішов. Так. Коли важливо вирішити, ну, я так розумію, що ось цей день, він буде більше все ж таки для учнів старших класів, так. Правильно? Коли важливо вирішити, куди ти хочеш вступати, яку професію хочеш в результаті отримати? Захід, мабуть, все-таки буде для старшокурсників, ну, тобто саме студентів нашого університету. А коли важливо вирішити, то, мабуть, чим раніше, тим краще. Тому що от напрямок, який ти обираєш, чим раніше ти його вибереш, тим більш детально ти можеш його вивчити. Тому чим раніше, тим краще. Насправді важко уявити, так? Я навіть коли навчався в школі, якось собі, ну, принаймні, в мене була, так, якась бачення свого майбутнього, так, якою, куди я хочу вступити на навчання, яку професію я хочу обрати. Ну, склалося не так, як гадав, таке часто буває. А ким ти хотів бути? Я вступав на філологію українську, так, і спочатку чомусь думав, що я буду перекладачем або вчителем англійської або української мови. Ну, але тим не менш, ми бачимо, що зараз я тут сиджу зранку за цим круглим столом. Ну, в принципі, хоч майже якось професії сумісні. Але багато школярів і навіть мої однолітки не дуже розуміли, чого вони хочуть, як все це має бути, куди вступати на навчання і тому подібне. Ну, якщо все ж таки ось пані Юля зазначила, що там захід більше завтрашній розрахований, він якраз на студентів старших курсів, які вже, ну, завершують правильно навчання, то я так розумію, що там, можливо, будуть якісь спеціальні тести на профорієнтацію, чи дійсно підходить їм, чи ні. Взагалі, у якому форматі буде цей захід? Ми запрошуємо центр зайнятості. В принципі, якщо буде така необхідність, то вони у нас вже були раніше на дні відкритих дверей і проводили тестування. Тобто, якщо буде така потреба, то це, звичайно, можна зробити. У нас, до речі, в центрі є профорієнтолог, тому якщо це студенти цікаві, якщо їм це необхідно, вони можуть підійти в будь-який зручний для них час і перевірити, чи тим вони займаються от в такому форматі. А щодо самого заходу, він у нас буде поділений на 3 основні частини. На 3 лінійки, скажімо так. Перша лінійка – це ярмарка вакансій. Вона буде проходити з 9.30 до 13.00. Це коли роботодавці просто стоять на своїх локаціях, а студенти мають можливість підійти та у такому більш вільному форматі з ними поспілкуватися. Задати ті питання, що їх хвилюють, отримати відповіді, які їм дуже необхідні. Тобто безпосередній контакт з роботодавцем. І це на співбесіду. Не, ну, все так офіційно. Так, ну, можливо, якщо буде таке бажання, то можна. Тобто, в принципі, є можливість, навіть якщо ось роботодавець і, ну, майбутній працівник, так, тої сфери, яку він собі обрав, можуть навіть, ну, як обмінятися контактами, так, і домовитися, так, про подальшу співпрацю. Сьогодні ти студент, а завтра вже працюєш в штаті якоїсь IT-компанії. Ну, так, у нас дуже багато IT. Насправді, мені здається, що зараз дуже багато студентів, вони якраз, ну, менше навчаються, а більше працюють.
Це, звичайно, залишається вибором кожного студента, кому як зручно, хто може якось це поєднувати, хтось ні. Це за кожним студентом індивідуально. Ну, з власного досвіду можу сказати, що якщо ви принаймні навчаєтесь у Могилянці, то ну, це складнувато, так, трошки робити, але тим не менш все можливо. Окей, ярмарка вакансій. Наскільки я розумію, ви ж запрошуєте не тільки студентів Чорноморського національного університету, а й студентів з інших. Звичайно, ми відкриті, ми не проти, щоб до нас приходили, знайомились. Так, ми чекаємо на всіх. А окрім ярмарок вакансій, буде ще різні тренінги. Так. Що саме за тренінги і хто буде спікерами на цих тренінгах? Перший тренінг від Олесі Братусь буде по стартапам. Це буде цікаво для тих, хто хоче займатися власною справою, для тих, хто не хоче бути найманим працівником. А другий тренінг у нас по написанню резюме від центру зайнятості. Ну, тобто це саме для тих, хто визначився, що їх кар'єра буде пов'язана з роботодавцем. Ще один тренінг у нас буде від банків, від провідних державних банків українських. Він буде, мабуть, все-таки з економічним уклоном, але вони будуть багато цікавих штук розповідати, тому буде корисно всім. Ну, ось давайте тоді по порядку, так, з першого тренінгу трошки теж порозбираємося. Ось пані Олеся Братусь теж не один раз була в нашому ефірі, якраз саме з цією темою. Інколи про стартапи, інколи про те, коли вже людина в бізнесі, але щось в неї пішло не так, і їй потрібно, я не знаю, там якийсь мотиваційний поштовх додати. Допомога, можливо, так. До речі, мені здається, що насправді зараз дуже багато людей, причому різного віку, але... Навіть більшість, мені здається, серед студентів намагаються все ж таки якось пройти до бізнесу. Ось чи не буде в цьому насправді проблема, що бізнесменів буде більше, ніж звичайних працівників, тому що працювати потрібно всім. А мені здається, що студентський вік – це такий дуже класний період спробувати себе. Ну, можливо, хтось зрозуміє, що це його, хтось зрозуміє не його, але це… Ну, той час, коли ти ще не боїш ризикувати, ти ще от це саме той час, коли треба спробувати, а потім визначитися, яка твоя доля, тому якраз там саме те, що треба. Коли ти молодий, мені здається, потрібно так ризикувати, тому що в принципі є ще час наздогнати або якось виправити так ситуацію. А коли ти вже стаєш, скажімо так, більш розважливого такого у розважливому такому віці, ти починаєш обдумувати плюси, мінуси, зважувати все це довго, нудно. І багато людей не спроможні так ризикнути, так, тому що в них є вже сім'ї, їм насправді є чим ризикувати і тому подібне. Тому мені здається, так, дійсно, для того, щоб спробувати себе у бізнесі, поки ти молодий, це якраз чудовий варіант. Наступний тренінг – це резюме. Так, насправді дуже важлива штука. Це перше, що бачить потенційний роботодавець, так, про майбутнього працівника. Але мені здається, що не всі насправді ставляться дуже серйозно до якраз цієї важливої штуки, як резюме. Ну, така думка є навіть серед моїх однолітків, багатьох моїх знайомих, які показували резюме там, ну, коли, наприклад, вони закінчували там університет або якраз тільки навчалися, там курс третій, четвертий, і показували резюме, що там, ну, там ж має бути все, в принципі, ну, дійсно офіційно. Там має бути спеціальна фотокартка. Це документ, в першу чергу. Ну, так, а там, знаєте, ну, якась світлина була якраз там на дереві чи ще щось. І людина каже, слухай, мене ж за цим резюме то все ж таки взяли на роботу тоді. Ось питання, наскільки воно, ну, серйозне тоді. Дуже важливо потрошку заповнювати резюме протягом свого життя, щоб, знаєте, розуміти, де там пусті місця. Тобто, от в саме студентському віці, можливо, навіть якщо туди підуть студенти перших, других курсів, от щоб вони спробували написати і от зрозуміти, а на чим треба працювати, в якому напрямку розвиватися. Можливо, це ще не буде таке повноцінне резюме, але це все-таки буде той перший крок, який до працевлаштування. А щодо старших курсів, які вже, ну, можливо, вже його вміють писати і навчалися, завжди ж є якісь нові вимоги, завжди є якісь нові, там, ну, можливо, щось нове ще хоче роботодавець, тому залишатися тако в темі, залишатися завжди на хвилі, то дуже важливо. Насправді так, і резюме дійсно потрібно оновлювати, так, пройшов рік, навіть якщо ви не плануєте змінювати місця роботи, все одно радимо оновити, і не тільки ми, до речі, у наших колег був ефір зі спеціалістами зі служби зайнятості, у якому вони розбирали велику частину ефіру, вони присвятили тому, як писати резюме і на що потрібно звернути увагу, до речі, можете його знайти на Фейсбуці. Мабуть. А, ні. Скоріше за все, це було на нашій минулій сторінці. Пам-пам-пам. Але нічого, якщо тема цікава, друзі, ми можемо її, так сказати, повторити її, так, для кого це дійсно важливо.
Ну і, до речі, поки ми ще далеко не відійшли від цієї теми резюме, наскільки важливо писати її на двох мовах, тобто українською та англійською? Мабуть, дуже важливо, тому що, до речі, більша частина, дуже значна частина з компаній, що ми запрошуємо, вони IT, дуже багато з них навіть виставляють вакансії вже на англійську мову, тому дуже вірогідно, що вони захотять резюме англійською мовою. І взагалі це дуже сучасно, коли в тебе є два резюме, тому що і залежить дуже від сфери, яку ти обираєш. Тобто, якщо вона є така більш міжнародна, інтернаціональна, то, звичайно, це просто необхідно. Мені здається, якщо раніше, ще років там 5-6 тому, можна було там в резюме подати просто українською або російською і написати там, що ти володієш там на певному рівні, там розумієш, можеш читати там англійську або ще якусь мову, то в принципі це якраз нормально прокатувало. Зараз, друзі, таке потрібно дійсно доводити. Не прокати, так, потрібно доводити, потрібно писати резюме англійською. До речі, я, наскільки пам'ятаю, коли писала резюме англійською мовою, це набагато складніше, а писала ми, до речі, дякувати Богу, у нас був бізнес інгліш, якраз вчали на дисципліні. І останній, третій тренінг? Банківські в нас будуть установи там. Вони будуть від банків. Насправді це такий найбільш останній мідсформований тренінг. Нам дуже допомагали економісти, тому що це в першу чергу їх сфера. Можливо, те, що там буде трошки таким сюрпризом, але буде точно цікаво. До речі, якщо ми спілкуємося про ось банки, а банки, ось в мене одразу асоціація гроші, я думаю, що у багатьох така сама асоціація. Банківські карти, кредити. І не дивлячись на те, що кредити, так, до речі, друзі, це дуже погано, це така яма, але інколи виручає. Ось, друзі, з приводу якраз банків та грошей, мені здається, що дуже зараз гарним те, що є дисципліна у школі, фінансова грамотність. Думаю, що дуже шкода, що так, не просто економіка, а фінансова грамотність. Так, я думаю, вона допоможе. Також є зазначення, що у вас буде ток-шоу, так? Воно буде тривати годину і 40 хвилин. Що будете обговорювати? Так, ток-шоу – це така новинка. Ми раніше ще не пробували в такому форматі. Справа в тому, що коли маєш справу зі студентами, це люди, які не люблять одне те саме двічі, їх треба кожен раз якось зацікавлювати. Тому цього року ми вирішили спробувати зацікавити їх ток-шоу. Тому що це такий формат, який більш звичний. А на це ток-шоу ми запрошуємо роботодавців. Зазвичай роботодавці приходять, розповідають свою невеличку презентацію, яку вони вже багато разів розповідали, яку вже всі чули. Ми вирішили трошки зробити більш інтерактивною, зробити у форматі розмови. Ми запрошуємо роботодавців такими блоками, логічно об'єднаними. Кожен роботодавець має не зробити презентацію, а лише так сказати свою візитку. Тобто не розповідати про всі тонкощі виробництва, все таке, просто от свою візитку. Потім студенти матимуть можливість задати ті питання, що їх реально цікавлять. А роботодавці будуть на них відповідати, можливо, щось обговорювати між собою. Так, це формат роботи буде корисним саме для студентів. І вони будуть зацікавлені, вони будуть включені в сам процес. І ми дуже-дуже сподіваємося, що буде дуже корисно для них. Насправді, це буде динамічно тоді. Тим паче, так, цей жанр зараз, зважаючи на платформу YouTube, користується популярністю, тому, я гадаю, він буде звичним як для студентів, так, в принципі, і для роботодавців, і дасть змогу поставити питання, які дійсно цікавлять студентів. А мені найбільше подобається це те, що цей захід відкритий, і що будь-який студент, а можливо навіть не тільки студент, а людина, яка потребує, так, у тому, щоб зрозуміти, яку професію хоче собі обрати, яку кар'єру далі будувати, вона має нагоду завтра відвідати, до речі, о котрій ЧНУ? З 9 години ми починаємо реєстрацію гостей, з 9:30 вже працюватиме ярмарка, і з 10 вже починається ток-шоу. Так що зранку і тренінги закінчаться аж у 2, і на цілий день. Ось так, друзі, тому, будь ласка, якщо ви чекали на цей момент наступив. І на цьому ми будемо завершувати нашу ранкову програму на всі 100. Так, друзі, шукайте себе, шукайте свою кар'єру, я впевнений, у вас це вдасться і все буде добре. Нагадаю, що сьогодні з нами була співорганізаторка заходу «День кар'єри» у ЧНУ імені Петра Могили Юлія Авраменко. Аврамова, вибачте. І для вас добре. Працював сьогодні Денис Бубков. Та Світлана Вовк, друзі, ми будемо завершувати нашу програму на всі 100. Почуємось вже завтра о цій самій годині. 100% енергії ранку.